щодо тарифу приватних перевізників. В нас є наказ Міністерства інфраструктури, в якому чітко зазначені приводи, на основі яких здійснюється перерахунок тарифу. Перевізники, один із приводів основний – це збільшення вартості палива більш ніж на 10%. На сьогоднішній день у нас паливо збільшилось на 50% вартість, так? Ми це все бачимо. Тому приватні перевізники мають повне право здійснити перегляд тарифу. Тобто вони здійснили перегляд цього тарифу, провели розрахунки. Дані розрахунки вони направили до нас і до Департаменту економіки. Ми перевірили, що ці розрахунки проведені у відповідності до наказу Міністерства інфраструктури, тому вони мають повне право їх імплементувати в нашому місті.